Нараду щодо заборгованості з виплати заробітної плати гірникам держпідприємств уряд проведе найближчим часом. Про це заявив прем'єр на засіданні Кабміну. Втім, сам він звернувся із закликом до нардепів якнайшвидше підтримати бюджет 2019. Говорили урядовці і про деякі зміни, які очікують на медичну галузь, подробиці у Ольги Тарабинської. Володимир Гройсман закликає депутатів підтримати проєкт бюджету на наступний рік. Про це прем'єр сказав сьогодні, відкриваючи засідання уряду. За його словами, документ є абсолютно виваженим. Проте вже зараз відчуваються намагання роздути видаткову частину. Багато хто, особливо з абсолютно політичних причин, починає його критикувати, говорити про те, що це поганий бюджет і так далі. Але я точно знаю про те, що всі пропозиції, які хочуть додатково включити в цей бюджет, вони більше сьогодні, ніж... Наприклад, бюджет Німеччини. Це означає, що тільки єдине, що ми сформували більше трильйона бюджет, проєкт бюджет на 2019 рік, а нам можуть пропонувати ще на декілька трильйонів забезпечити видатки цього бюджету. Але я глибоко переконаний у тому, що наше завдання – абсолютно відповідальна політика щодо прийняття рішень. Я не є фахівцем щодо будівництва повітряних замків. Прем'єр-міністр нагадав, що в проєкті бюджету збережені всі пріоритети – від фінансування Збройних сил до впровадження змін в освіті, медицині та подальшої децентралізації. Наша команда підготувала реалістичний бюджет, який є абсолютно відповідальним, який забезпечить і стабільність, забезпечить 7,4% інфляцію, не більше цього, не так, як це було в минулі періоди. Забезпечить абсолютно зрозуміле зростання економіки. Це буде означати, що при цьому бюджеті ситуація в країні буде стабільна, промисловість і виробництво буде зростати. І я глибоко переконую в тому, що будуть зростати в тому числі середні заробітні плати для українців. Родинам українських політв'язнів виділять по 100 тисяч гривень матеріальної допомоги. Володимир Гройсман наголосив, що в цих родин є безліч додаткових витрат. Своєю чергою омбудсмен Людмила Денисова закликала главу уряду дати доручення відповідним відомствам, щоб там якнайшвидше провели усі необхідні процедури. І я дуже вас прошу, щоб найближчим часом Міністерство юстиції заєстувало там необхідні порядки, і МінТОТ зробили все для того, щоб зібрали цю вже комісію, яка практично затверджена. Ми допоможемо всі необхідні документи представити разом з родинами політв'язнів, які дуже чекають такої підтримки, як 100 тисяч гривень. Також сьогодні в уряді підтримали низку важливих змін, запропонованих Міністерством охорони здоров'я. Відтепер МОЗ зможе оперативно спрямовувати надлишки бюджетних коштів або на закупівлю найнеобхідніших ліків, або формувати запаси медикаментів. Окрім цього, вакцини, закуплені за державний кошт, будуть розподілятися не тільки серед комунальних лікарень, а й приватних закладів. Ми в новому постанові, в новій постанові створюємо механізм розподілу і перерозподілів державних вакцин серед усіх тих медичних закладів, в яких пацієнти можуть отримувати безоплатно якісні і безпечні вакцини на первинній ланці. Це включає і ті, які є в приватних закладах, ті, які є ФОПи. І важливо, що ми також забезпечуємо вакцинацію згідно з календарем щеплень у пологових будинках, незалежно від форми власності. А ще Кабінет міністрів підтримав проект щодо закупівлі послуги з проведення міжнародного моніторингового дослідження якості вищої медичної освіти. Таке тестування допоможе виявити сильні та слабкі сторони освітніх програм українських медичних вишів. Ольга Трибинська, Сергій Ведмідь, подробиці, телеканал Інтер.